Всім салют, 14 серпня. Я знаходжуся в Гайворонському районі, в господарстві Ятрань. Хто слідкує за моїм каналом, знає добре, що це за господарство. Скажімо так, це наш партнер постійний, який допомагає нам популяризувати технологію стріптіл. У мене за спиною новий агрегат, який був спільними зусиллями зроблений. В цьому приймали участь, власне кажучи, представники господарства Ятрань в особі замдиректора Віктора Григоровича і голови фермерського господарства Григорія Вікторовича Войтенків. Ну, відповідно, представників компанії «Екіпагро» і компанії «Слай-Агресен». Значить, це глибокорозпушувач лінійний компанії «Слай-Агресен». Називається він Cultiplow Platinum. В принципі, ця модель досить популярна на ринку України, але це прототипна версія його. Такої машини ще немає ні в Україні, ні в Європі. Це перша модель. Основною відмінністю його є зовсім інша будова робочого органу стійки і наявність ось цього на передній балці прорізаючого диска. Тобто, фактично, це є глибокорозпушувач лінійний, так називаємий inline ripper. У американців це популярна методика. Там такі агрегати мають фактично кожний серйозний виробник: John Deere, Kuhn Krause, Unverfert, Great Plains. Основна задача його – це з мінімальним пошкодженням поверхні поля зробити інтенсивну глибокий обробіток для того, щоб розшевелити товщу землі. Основна задача – попасти на кілька сантиметрів нижче від утворення плужної підошви або шкідливого ущільнення. Тобто за рахунок такого ефекту хвилі підземної, такої, яку жене от такий робочий орган, зробити по всій ширині роботи лапи, а як ви бачите, вона тут досить таки широка, зробити такий розпушений в мікротріщинах, в тріщинах ґрунт. Але для того, щоб працювати по інтенсивній великій масі пожниви, потрібно, щоб попереду диск такий прорізаючий, який би міг би все то діло прорізати, щоб не намотувати на стойку, щоб воно не забивалось попід рамою. Власне кажучи, насправді дуже компоновка дуже проста, але реалізовано все досить надійно, класно. Виглядає дуже так внушительно цей агрегат, подобається мені, як він зроблений. Все, що потрібно, щоб було потужне, воно потужне. Значить, ось у вас на екрані зараз головні герої Agrisem Cultiplow. Ну, називаємо його так, Stripteal Edition. Да? Це така базова робоча назва, яку ми придумали разом з представниками Ятрань. І Віктор Григорович Войтенко. Це замдиректора голови фермерського господарства Ятрань. Віть, два слова, скажи нам, будь ласка, перше враження. Понятно, що в полі ще не був агрегат, просто от вигрузили, що ти скажеш? Ну, перше враження про агрегат доволі таки міцний. Як розгружали його, то наш фронтальний розгрузчик не міг. Поки не розібрали його, зняти не міг. Ну і друге, що це єдиний агрегат сьогодні в Україні точно, який представлений. Звісно, ми ждемо від нього багато. Перше за все, ми ждемо якісну глибоку обробітку ґрунту з мінімальним замішуванням пожнивної маси. А з чого вибирали взагалі? Вибирали нас, якби понеподалік був знайомий наш чоловік, 2100 John Deere Ripper. Єдине, в нього 76 підряддя, він не підходить під нашу технологію обробітку. Саме вручну купувати новий агрегат і перерізати його, це для нас було недоцільно. Всі аналоги, всі вони мають 76 міжвежі. Тобто кратності проходів не буде, так? Ні. Помімо того, ми не просто хочемо мати обробіток ґрунту, а одночасно і заносити фосфорні добрива. Що теж даний агрегат перед всіма іншими, хоча ще не бачили, але має перевагу в тій окруженні, яка виконує функцію захисту. Вона повинна витримувати глибину значно краще, ніж всі інші аналоги.
протестне зусилля, яке ми там витримує. 1470 кілограм. 4 тонни. А яка взагалі була от ТЗ? Ну так розкажи людям, чого, ну ми то знаємо, тому що якби ми до цього йшли. Яке було конкретно ТЗ, щоб от... Завдання було, даний агрегат мав 70-й вже, говорили. Мав спереді розрізний диск, який попередньо буде розрізати пружинну масу. Формувати там часткове ложе для лапи, щоб не було так снервало груди зверху просто. Тобто він має таку мінімальну так, сферичну, по типу як на гридпленцівських агрегатах часто буває така потім, сферична. Так, так. Потім 70-й, потім, ну і сама стійка, щоб була пряма, не мала ніякого горизонтального зміщення груди. Ну тобто, якщо коротко. Основне, все дуже просто, але насправді не все так просто. Тобто пряма стійка під невеликим кутом заходить долото, щоб створювати оцю хвилю. Ну і відповідно спереду має бути прорізаючий диск. Він має створювати ефект хвилі, і при цьому довжна бути така смужка сантиметра до там, 3-4 на покожний. Немає кому це відповідно. А взагалі розкажи про компоновку. Скільки тут у нас? Компоновка 8х70. Агрегат складний, бо по технічному завданню, яке ми задали АГСМу, щоб він мав транспортну ширину, скільки? 3 метри, так. 3 метри, щоб він мав, можна було робити переїзди без всяких проблем. З чим буде агрегат готуватися це чудо техніки? Так, цей агрегат буде працювати з трактором 8320 RT, який має зашиту потужність 390 кг. А добрива буде вносити фронтальний бункер? Добрива вносити дефронтальний бункер, Форш-партнер. Ми ще не дообладнали, то вже потім йде. Ну, зараз сьогодні просто польова буде такий тест, подивитися взагалі, як він це поводить. По стерні. Ну все, значить, йдемо польової демонстрації. Так. От такий в нас залишається фон після нього. Ну, в принципі, видно, що щось робилось, але сказати, що це прям така інтенсивний обробіток, то ні. При великій швидкості стойка створює таку роздвижну хвилю, коли у вас в різні боки розлітаються рештки. Ну і полоса трошки ширша виходить там, ніж ширина стойки, тобто десь в районі 6-7 см. Тобто, якщо ми бачимо ось ця полоса, де робив агрегат. Каток позаду, він виступає для, як ще й опорний каток для регулювання глибини ходу агрегату. Ну, скажу так, на даному фоні агрегат власникам сподобався, він їх задовольнив. Звісно, в них там критерії більше до кукурудзяних рештків, як він себе поведе, але ну, стосовно того фону, яким зараз можна його було перевірити, отак, бачите, виглядає оброблені. Тобто, за розрахунок на те, що за зиму це все спливеться, буде майже рівне, гарне, вирівняне відносно так поле, а далі буде просто прохід один стрибката з дисковим робочим органом, яким буде підмішуватися там якесь азотне або азотно-сірчасте добриво під посів, на глибину посіву. А вже відповідно сівалка з рідкими, з касом і стартовими мікрогранулами буде сіяти вже в цю полосу. Тобто фактично на полі два агрегати. Інтенсивну глибоку обробітку з внесенням фосфору, глибокорозпушувач Cultiplow, Striptil Edition, ну і позаду стріпкет з дисковим робочим органом, який робить передпосівну підготовку по цим же лініям. Тобто кратність один до одного, ви бачите. Що той восьмирядний, що той восьмирядний. От. І далі посів.
Ну і останнє на сьогодні. От відберемо уявну середину міжряддя, да, тобто між двома пройденими стійками. Та навмисно беру таку, де менше пожниви, щоб інформативніше було видно, наскільки якісно оброблене міжряддя. Тобто це центр міжряддя, там, де не працює нічого, тобто немає ніякого робочого органу. От показую вам, як виглядає зараз і як виглядає, ну, десь 4-5 сантиметрів, місцями там, якщо сильніше надушити, буде навіть і там і 7, і 8. Тобто навіть хвилею цією розкидає такою підривною навіть міжряддя, воно все одно набагато краще оброблене і теж спущено, ну, якщо порівнювати до проходу агрегата. От. Отже, пройшла тільки що в нас тут польове випробування агрегату Agrisem Cultiplow Platinum Striptil Edition. Нагадаю, що ця машина 8 стойок на міжряддя 70 з можливістю обробітку на глибину до 50 см. Працювали ми, от останні два проходи працювали на глибину десь 35-38 см. Диски йшли в землю десь порядка від там 8 до 10, глибше не було сенсу. При вже правильно відрегульованому гвинті, там, куті атаки самих стойок, паралельності рами відносно горизонту поля, вдалося досягти швидкості там, 9,5-9 км. Нагрузка, правда, відчутна там, під 100% на тракторі РТ-шки. Ну, але є ще питання, що передок недогружений в нас був, то що пуста навіска спереді, не було бункера, так як це було просто випробування техніки. То, ну, в зв'язку з цим, якби підгрузиться передок, трошки стане більше зачепу, відповідно, прямолінійність ходіння трактора буде краще, відповідно, і площа контакту траків, зацеп і потужність буде реалізовуватись краще. Ну, можу сказати впевнено, що при цих умовах трактора от 380 коней на гусеніці, на гумових траках, цілком достатньо. Тому буде в першу чергу, знаю, питання будуть стосовно, яка треба потужність для такого агрегату там, на 6 лап, або там на 8, або на 12. Ну, от зараз константа для того, щоб відштовхуватись, це от, рахуйте, 8 лап, навісний агрегат 8 лап, тягало в його трактор 380 кінських сил, але він на гумовому траці. Якщо у вас будуть колеса, то знову ж таки, там буде спарка широка, не буде. Ну, все дуже відносно. Покажу, що на полі робиться. І останнє на сьогодні в нас завдання. Беремо пенетрометр. Навмисно беремо тонкий наконечник для міжряддя і дивимося структурно, наскільки якісно він спушує саме там, де стійки немає. Ну, однією рукою буде, звісно, це тяжко зробити, але ну, ми попробуємо, так? Пішла стійка, пішла. Ну, от до половини жовтої зони дійшла. Раз, два, три, чотири, майже п'ять там, 5 сантиметрів плюс 7,5, це виходить 28-30-35 сантиметрів виходить спущено так само міжряддя. Тобто в міжрядді тут у нас виходить так само 35 сантиметрів, коли пенетрометр проходить до жовтої зони. Зараз поміняю вам накінечник на для той, що йде для легких ґрунтів. І помірюю так само, куди він добереться в нас, до межі ущільнення вже в обробленій полосі. Отже, останній варіант. Бачите, змінений накінечник уже на той, що для більш легких ґрунтів. Йдемо. Ух ти, пішов, як глибоко зразу провалився. Ну, от я, бачите, до другої поділки в жовтій зоні довожу. Ну, тих само. Раз, два, три, чотири. Там майже п'ять. Тобто цих само 35 сантиметрів. Тобто, в принципі, як ви бачите, міжряддя і рядок оброблені на одну і ту ж саму глибину. Можливо, з меншою інтенсивністю, але сам факт, що пенетрометр річ уперта і проти нього особо не попреш. І так, фіналочка.
Агрегат Agrisem Cool Teplow Platinum Striptil Edition 8R70 показав себе в умовах сьогоднішнього поля пшеничного чудово. На глибину 35 см була розущільнена поверхня поля, тобто шар 35 см. І якісно розущільнена як у місці роботи стойки, так і у міжряді. Результатами проміжними першими стартовими ми як продавець задоволені, власники нові теж задоволені. Будемо далі слідкувати, що буде в нас виходити по роботі на кукурудзяній стерні більш пізні сроки осінні. Маю надію, що агрегат покаже себе так же чудово, як і зараз. Взагалі, цей агрегат, на мою думку, має гарні перспективи в Україні, тому що є дуже багато подібних машин, але конкретно ось ця машина має в собі набір тих технічних характеристик, які по окремості кожен може вам дати, але в комплексі поки що такого рішення немає. Тому хотілося б вірити, що в цієї машини буде славне майбутнє в Україні, тому що це перша така прототипна версія, яка себе показала досить чудово. І хочеться вірити в тому, що він завоює свого прихильника на ринку України. А ми й далі будемо слідкувати за тим, що робить фермерське господарство «Ятрань», тому що це люди, думаючи, які вміють гарно рахувати інвестиції і потім прогнозувати якісно прибутки від тих інвестицій. Вони завжди в тренді, вони успішні, вони високомаржинальні. Раджу шукати завжди, за приклад, таких господарів. Це був черговий нудний агротехнологічний блог про стріптіл. Маю надію, що люди, які приглядаються або вже працюють зі стріптілом, знайдуть щось тут цікаве. Власне кажучи, для вас і працюємо. Будьте успішні, будьте високомаржинальні, будьте оптимізовані. Думайте про стріптіл. Цікавтеся ним, тому що це технологія не для слабаків, але той, хто йде до кінця, завжди в кінці отримає успіх. Я впевнений в цьому, бачу це по досвіду своїх клієнтів. Всі вам бажаю успіхів, наснаги, добра та миру. І до наступних зустрічей.